Укрпошта скорочує кількість відділень, які беруть участь у програмі обміну ламп. З 1 травня у застосунку дія обмін ламп можливо обрати лише у центральних відділеннях оператора у 23 населених пунктах містах, мільйонниках та обласних центрах. Повідомляють в Укрпошті. Користувачі дії, які замовили лампи до 1 травня, зможуть отримати їх упродовж тижня у відділеннях, які були доступні під час реєстрації. Українці, які не використовували застосунок «Дія», зможуть обміняти. Старі лампи в усіх доступних відділеннях укрпошти до 5 травня, якщо світлодіодні лампи будуть в наявності з 6 травня: приймати лампи розжарювання для обміну будуть тільки центральні відділення оператора в обласних центрах, де є найбільший попит і потреба. Укрпошта ухвалила рішення про оптимізацію програми у зв'язку із зникненням попиту на обмін ламп після пікового періоду, у лютому березні. Слід зазначити, що за три місяці після старту програми українці обміняли близько 18 мільйонів Сто тисяч ламп наразі доступно ще 17 мільйонів світлодіодних ламп ще 5 мільйонів надійдуть найближчим часом. Наразі програмою обміну ламп скористалися понад 3,5 мільйонів українців у 23 тисячах населених пунктів нашої держави.